Сьогодні готую макарони по-флотськи. Якщо є селера, я її використовую. Можна і без неї. Спершу нарізаю на кубики дві великі цибулини. І відправляю смажити на олії з вершковим маслом. Далі нарізаю морковку соломкою. А селеру кубиками. Додаю нарізані овочі до цибулі. Тушкую ще хвилин 15. Далі додаю суміш двох фаршів. В моєму випадку курячий та свиний. Додаю трішки води для соковитості і перемішую до однорідної маси. Додаю спеції, а саме базилік, перець червоний гострий, чорний мелений, карі, паприка, мелісонелі та сіль. Додаю томати шматочками, кріп та часник. Далі відварюю макарони та все змішую. Смачного!